На площади. А можно как-то повернуть эти фонари и показать мне? Боже! Боже, яка тьма! Це круто! Боже, людей як багато! Скажите, пожалуйста, а что кто-то из вас приехал из других городов? Это что? Чтоб побачити мене? А я ехала, чтоб побачити вас. Всі разом. Це для артиста дуже велике щастя. Я дуже щаслива сьогодні. Ви знаєте, в мене трошки боліло горло. І був поганий настрій сьогодні, тому що це вже 10-й концерт підряд. Але я вийшла на сцену, побачила вас, заспівала дві пісні, і я зовсім здорова. Це так круто. Ви мої ліки. Дякую вам велике. Боже, і що там люди? Є коло ларків, вони там теж є? І коло тих є? От добре, що я гарно бачу. Боже, то круто! Вас дуже багато! Ну що, заспіваємо всі разом тоді? Мої ласточки, спасибо большое. Не такой ти. Я
Три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Что вам жалко? Как вам ехало?
12 часов влізла в цей прекрасний латексний костюм. Я там вже так вспотіла, що, наверное, похудела кілограма на 3. Понимаете? Танцюю перед вами, а вам жалко руку підняти? Як це так, маловато? Всі підняли, всі, всі, всі! Всі, всі, всі! Всі, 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 вся площа! Вся площа! І хто не буде танцювати під цю пісню? Ой, сейчас подшлепаю прямо сейчас. Поехали в одну сторону. Первое лето без него. Что происходит? Пожалуйста, прибери вас на сцене. Мы сошли с ума уже тут. Первое лето.